Ми коли готували сьогоднішню програму, ще вчора до обіду на редакційних нарадах говорили про те, що основною темою нашого ефіру будуть високі заробітні плати наших топ-чиновників, міністрів, от поки не стався цей плівко-гейт, який також пов'язаний, до речі, з урядом Кабінету міністрів. І от давайте для того, аби почати цю розмову, побачимо ці цифри, які справді для пересічного українця є вражаючими. Скільки заробляють наші міністри? Ось, наприклад, міністр іноземних справ Пристайко заробляє 234 тисячі гривень. Міністр юстиції Малюська 226. Можна багато перелічувати різних міністрів. І, зокрема, заступниця міністра культури львів'янка Подоляк у грудні заробила 394 тисячі 710 гривень. Цифри насправді вражають. І Гончарук на їхньому фоні взагалі хлопчик. 76 тисяч гривень заробив Гончарук. Міністр кабінету міністрів Дубілет взагалі заробив 17 тисяч. Брак на фоні Подоляк чи на фоні Пристайко. І цікаво, цікава також цифра, там міністр оборони Загороднюк також і сотні тисяч не заробив, 97 тисяч. Остапе, я знаю, що в завтрашній авторській програмі, яка також виходить в нашому ефірі, ви будете піднімати цю тему. Буду. Тим не менше, трошки хлібу завтрашнього сьогодні від вас попросимо. Яке ваше ставлення до цих цифр? А дуже спокійне. А що, хтось сильно здивований? Чи що, якісь нові зарплати? Та ці зарплати вони отримують, перепрошую, останні 5 років і в час війни також. І мали такі самі премії. Все було абсолютно те саме. Просто, знаєте, це в романі №2, у мене країна, там названа країна нулів. Насправді я помилився. У нас країна багатьох нулів. І чим більший ти нуль, тим більше нулів у сумі твоєї зарплати. Оце те, що ми побудували. І при чому ми побудували це без розуміння, що я кажу це жорстко, от Оксана трошки зреагувала на те, що там чи є в нас держава. А в нас єдиною метою і ціллю існування української держави не плутайте з країною. Для мене це різні речі. Власне, держави. Є одне просте питання – нажива і збагачення правлячого класу. Якщо ви цей фактор наживи заберете з української політики, у вас не буде жодного політика охочого цим займатися. Тому що ціла генерація людей уже від шпіндюків. Вони мріють про те, що заробити він може лише за рахунок посади. Не мозгів, не ініціативи, а просто перебування на посади. Ви не показали ключову цифру, яка перекриває всі ці. Цифра з 8 нулями. Я перепрошую. Директор, це є постійно. Ні, це навіть не то. Я хотіла сказати зараз. З 8 нулями цифра, це є премія для топ-менеджерів Нафтогазу у розмірі 700 мільйонів гривень. Що таке 700 мільйонів гривень? Це є річні борги перед медиками по всій країні. Це є еквівалентом річного бюджету такого міста, як, наприклад, Дрогобич, де 70-80 тисяч. Це є річний бюджет всіх енергоощадних кредитів на всі ОСББ у всій Україні від сяна додому. Одна людина готівкою просто береться і кладе. В той же час середня пенсія, розумієте, яка? Навіть там 50 чи 70 доларів. І цей розрив, це не є розмова про заздрість. Тому що всі ті, які собі беруть зарплати, вони собі з якою логікою керуються? Я це завжди буду казати. Їхні високі зарплати, щоб вони не крали. А ваші низькі пенсії, щоб ви швидше виздихали. Це і є логіка українського істеблішменту. І в даному випадку це останнє, що я можу сказати. Вони дуже вміло поставили знак дорівнює між собою держава. І люди за це ще й гинуть, за можливість тоді, коли, умовно кажучи, в нас ветерани є, і в нас є Міністерство ветеранів, вся країна збирає гроші на протезування, а міністреса у справах ветеранів може 160 тисяч готівкою покласти тільки так. І це по кожній галузі. І насправді на це є внутрішня згода, тому що всі люди, я не кажу здебільшого, завжди за це голосували. Голосували тільки за багатих, голосували тільки за заможних, голосували тільки за гречку. Його Восток голосував тільки за оцей, розумієте, популізм, який ще більше робив їх бідним. І це замкнуте коло нема кому просто перервати. І це насправді є, це фактично є крах будь-якої здорової логіки, тому що розриву між 2000 якоїсь пенсії і 700 мільйонами гривень, що рівне бюджету одного міста річному, це неможливо нічим перекрити. І це вже просто театр абсурду. У нас є дві країни, я стверджую, і це вже просто по факту. Є просто їхня країна і наша.
Ви в своїй крутіться як хочете. В їхній країні все прекрасно. Вона приходить на зарплату, де вона, розумієте, ще не побула заступником міністра там 3 місяці. 16 тисяч доларів річна премія просто приніс Санта-Клаус під новорічну ялинку. Правда, кльова робота? Я би походив на таку руку. Багато таких що. Вони наша для себе забезпечили все. І саме основне, ну вибачте, я про це багато говорю, тому що це робиться все легально. Ця держава це робить легально. Ніхто не порушує закон. Вони легалізували свої суперприбутки через закон. Це означає, що держава спрямована лише на обслуговування правлячого класу. А ви клас якихось там, розумієте, водоносів. Будь ласка, вигрібайте як можете, ну кому як пощастить. У них все хорошо. І вони за свою країну, повірте, вам горло перегризуть всім, тому що там до останнього патрона вони будуть стояти. Вибачте за емоції, то було... Маємо скайп. Маємо скайп зв'язок. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго вечора вам, пане Олеже. А чиновники такі високі зарплати називають запобіжником до корупції. Ну, або ті, хто виправдовує ці цифри, кажуть, що таким чином буде менше випадків, або й взагалі не буде, коли урядовцям захочеться щось собі вкрасти. Які ваші думки з цього приводу? Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні глядачі. Вітання вам з Хмельницького. Ну, звісно, що українське суспільство просто сколихнуло. Вся ця зухвала інформація про величезні премії, заробітні плати теперішніх чиновників. Причому, дійсно, чиновники, напевно, мають отримувати достойну заробітну плату. Але ці люди, коли йшли на вибори, вони про то не говорили. Вони ж не декларували, що коли ми прийдемо, ми ту заробітну плату собі в десятки разів збільшимо. А навпаки, вони критикували там минулу владу, позаминулу владу, що там були високі заробітні плати. Але самі ж просто-напросто обманули і аргументом про те, що чому ми піднімаємо свої заробітні плати, був той, який ви щойно задекларували. Мовляв, якщо буде висока заробітна плата в чиновника, то ми зразу зможемо зліквідувати корупцію. От я в це не вірю, це просто смішно. Тому що, невже, от давайте так подумаємо, товариство, невже ви собі уявляєте, що навіть при високій заробітній платі той чиновник, при тому, що не реформована судова система, при тому, що можна з суддями домовитися, при тому, що можна домовитися з прокуратурою за відповідну винагороду, при тому, що можна домовитися з поліцією, щоб не відкривали кримінального провадження, то при тих обставинах, ви думаєте, вони не будуть займатися корупцією, не будуть красти? Та, звичайно, що будуть. І грошей достатньо для них не буде. Немає значення, яку вони заробітну плату вони отримали. Як приклад, скандал з оприлюдненням отих шалених заробітних плат і плат заробітних плат і премій, він співпав ще з одним скандалом, який чомусь він зараз, знаєте, так якби вже і мало обговорюється. Коли була затримана очільниця податкової Одеської області. А ви пригадуєте, за що вона була затримана? За те, що вона домовлялася з прокуратурою не тільки відносити, ну, скажімо, певну частину оцього нелегального заробітку в прокуратуру, але і вона повідомляла, що 50% я мушу передавати на Київ. Тобто вона мусить передавати на Київ 50% тому чиновнику, який собі в 12 разів збільшив заробітну плату, аргументуючи, що таким чином не буде корупції. А кому вона тих 50% передає? Чиновнику, чи якісь там прибиральниці, чи ще комусь іншому? І, напевно, не тільки одна одеська податкова то саме робить. Тому, насправді, це все є обман, це все є брехня, це все є неправда. Крім того, я вже не говорю про, знаєте, такі неморальні речі. Країна, в якій війна. Країна, яка знаходиться в складній економічній кризі. Країна, де проста людина отримує копійки, чиновники мільйонами отримують заробітну плату. Я не знаю, що там Укрпошта, які реформи супер-бупер провела, що очільник Укрпошти, людина, до речі, яка виховувалася в так званому сепаратистському середовищі, тому що також є скандал, як
батьки цього керівника Укрпошти реагують на Україну, як підтримують Путіна і там виставляють собі георгіївські стрічки в своїх соціальних мережах. Я не в тому плані, що батьки, діти відповідають за дітей. Я в тому плані, що він виховувався в такому середовищі. І ця людина, вона собі виписує заробітну плату, яка в 2,5 разів є вищою від заробітної плати президента Сполучених Штатів Америки і в 4 рази вищою від заробітної плати його колеги, очільника пошти Сполучених Штатів Америки. Скажіть, будь ласка, це взагалі нормально є? Це взагалі є адекватно? Я просто-напросто дивуюся тому, наскільки ця зелена влада, влада тих зелепух, вона вважає всіх нас ідіотами і дурнями. Тобто вони, напевно, собі думають, що в них такий величезний рейтинг, в них такий величезний рівень підтримки в людей, що вони можуть просто плювати людям в обличчя. Але з іншої сторони, я дивуюся, як ті люди, які підтримували і голосували за цю владу, як вони ще сьогодні не дають реакції. Я розумію, що багато хто, підтримуючи Зеленського, зараз не хоче визнавати того, що він підтримував, бо очікування були дуже великі. Але в тій ситуації, товариство, це є неприпустимі речі. І фактично вони таким чином, з одної сторони, вони собі могилу копають, але з іншої сторони, вони перетворюють Україну в державу злидня. Державу, Олеже, я перепрошую, хочу ще одне запитання вам задати. Ми почали з цього цю тему, і, можливо, вони навіть поєднані, тому що спершу з'явилася інформація про великі заробітні плати у топ-чиновників, в тому числі і міністрів. Потім з'явився ось цей запис, де міністр, начебто голос міністра Гончарука, критикує десь президента Зеленського. Вчора ми очікували, можливо, навіть на кризу в уряді. Сьогодні жодної реакції з боку Зеленського. Натомість Гончарук каже, що буде битися далі за Україну і за те, аби побороти тут корупцію. Як ви вважаєте, чим закінчиться оцей скандал зі зливом плівок Гончарука, якщо можна їх так назвати? Ну, насправді, якщо б це була будь-яка інша країна, то однозначно за тим би пішла відставка і прем'єра, і уряду. А натомість суспільство побачило чергову ганьбу. Суспільство побачило, як прем'єр вже навіть почав оправдовувати свою позицію. Власне, от тими кроками, що все, що вони роблять, це вони борються за подолання корупції. Хоча під час тої розмови для всіх стало очевидно, що вони взагалі не розуміють, що робити, як змінювати економічну ситуацію в країні. Фактично вони визнали, що оце було штучне укріплення національної валюти, яке за собою не має жодного економічного підґрунтя. Ну і весь світ побачив, що ніякі реформи вони не роблять. Вони підлаштовують лишень. І, скажімо, якісь там цифри для того, щоб потім піарно можна було розказувати і громадянам України, і цілому світу про якісь там реформи, які вони проводять. З іншої сторони, я розумію, що це є десь певна внутрішня боротьба. Що це є внутрішня боротьба. Бо команда Зеленського, вона ж була зібрана через інтернет, там, через Фейсбук і через Інстаграми. Це команда переважно випадкових людей. Не тільки за тим, що ці люди ніколи не були в політиці, багато з них. Але це є представники різних олігархічних кланів. Чи там клану Пінчука, чи там клану Коломойського, чи людей, які там працювали навколо 95-го кварталу, чи інших, які зуміли або самостійно поприлазити, або отримавши певну можливість в тому хаосі представляти інтереси Зеленського в своїх регіонах, запихаючи своїх ставленників і своїх представників у фракцію. Відповідно, оскільки Гончарук це був представник, назвемо так, групи Сороса, тому що також не є таємниця, що величезна група українських чиновників – це є люди, які на сьогоднішній день відстоюють інтереси оцього такого ультраліберального світового клану, то очевидно, що прийшов час, щоб інші групи, які є в оточенні Зеленського, поборолися за своє представництво і свої кандидатури на різних посадах. Ну, активно говорять про те, що Аваков претендує на посаду прем'єр-міністра. Є інші кандидати на цю посаду. І очевидно, що
вони себе не відчувають ще так міцно членами однієї єдиної команди і дозволяють собі от робити такі публічні критики і викиди, компрометуючи один одного. Адже, ну, напевно, що ж зрозуміло, що оті жучки підслуховування, які були в кабінеті, чи це в приймальні прем'єр-міністра, де він там проводить наради зі своїми міністрами, скажімо так, з економічним блоком свого уряду, ну, вони ж не просто так появилися. Тобто є, звичайно, певне політичне замовлення, і це ще раз показало абсолютне зухвальство, абсолютно нездатність тої групи людей, яка сьогодні очолює країну, взагалі бути державними мужами. Бо такої ганьби, по-перше, як вони спілкуються? Ви звернули увагу? Їхня форма спілкування, абсолютно непрофесіоналізм, відсутність розуміння, що потрібно робити в економіці, як треба рятувати країну. Ну, звісно, що мене так само зачепило, що вони спілкуються не українською мовою. Тобто в побуті це є малороси, це є люди, для яких Україна є чужа. Вона ті посади вони просто використають для свого власного збагачення чи для збагачення своїх господарів, ну чи те, що вони хочуть зараз землю продати, чи стратегічні підприємства продати. А далі вони навіть не збираються, напевно, жити в тій державі. Вони не пов'язують майбутнє своє і своїх дітей з цією країною. Пане Олеже, ми вам дякуємо. Дякуємо за ваш коментар. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був з нами скайпом. А, ну, зрештою, ті думки, які в нас в студії звучали, також ми почули, і це зрозуміло. Такі думки мають право на існування. Повертаючись до теми зарплату, знаєте, насправді це дивно, коли в кінці першого непростого року, який не повний, так як ми вже з'ясували, для нового уряду, багато хто з представників цього уряду виписує собі величезні премії, величезні зарплати. Натомість прем'єр-міністр себе поводить набагато скромніше. Так? І деякі інші представники команди, і той самий Дубілет, який пише 17 тисяч, ну просто смішних 17 тисяч. Чому? Як ви гадаєте, от до пана Барна запитання, вони підставляються, чи це не від досвіду? Це ж було зрозуміло, що як тільки випливуть ці цифри, почнеться розмова на всю Україну. Це так, я літературно. Потім Андрій Ангутник хотів також сказати. Я думаю, що вони просто не задумувалися над наслідками. Ну, це, зрештою, свідчить, що люди відірвані від реалії. Це ж 1+1. Від реалії. Це я не про канал, а додати і розуміти, яка просто буде реакція. Відірвані. Дехто там намагається проаналізувати і запропонувати варіант, сказати, що, мовляв, висока заробітна плата – це запорука від корупції. В такому вигляді, як це пропонується сьогодні владною верхівкою нашої держави, то це премія до корупції. На жаль, ця проблема має місце в Україні. І тут би багато аргументів наводили, бо ніхто не намагався навіть близько порівняти свою заробітну плату, порівняти до, наприклад, зростання середньої заробітної плати або мінімального прожиткового мінімуму. Кожен ставить перед собою зовсім іншу мету. Це, на жаль, і це черговий раз свідчить про те, що ті люди, котрі сьогодні керують державою, вони далеко відірвані від реалій, котрі мають у селі місце, в областях, містах маленьких, бо вони звикли заробляти на ток-шоу, де є великі гонорари, і це очевидно. Вони звикли заробляти на корпоративах, в тому числі в Москві, в Мінську, будь-де. Тобто по цілому світі, де платять великі гроші за це. І вони навчені працювати не в напрямку реалізації реформ, навіть жорстких реформ, бо реформи вимагають пропорційності. І тим більше, що сьогодні ми маємо розуміти, в той час, коли міністр оборони собі ставить максимальні премії, а солдату, контрактнику навіть на гривню не підвищують середню заробітну плату, і це в результаті призводить до того, що з цього року, увага, будуть вже призувати на військову службу строкову з 18 років, це є системна проблема цієї команди, яка не орієнтується, в принципі, в проблематиці державного управління. От з 1 січня 2020 року прожитковий мінімум українця становить 2102 гривні і мінімальна зарплата 4723. Але от бачите, ну, це гарно якби звучить все те, що ми кажемо, що великі зарплати – це погано. А як би мали діяти урядовці? Вони мають прийти на посаду і відмовитися від цієї зарплати. Тобто вона
є встановлена якимось чином? Чи що сказати? Вийти сказати, що я готовий працювати за мінімальну зарплату? Чи ми всі так вирішили і будемо працювати? Ні, ну має бути здоровий, то як це в реальній площині має бути? І якісь приведення до якогось спільного індексу, розумієте? Тобто цей от розрив, він деморалізує суспільство. І це жахливо. Тому що це не питання тільки про гроші. Це питання про мораль. Одні не можуть голодувати в той час, як інші будуть жирувати. Це неправильно. А з іншого боку, от, перед тим, як Гутник отримує своє слово, от пан Гутник представляє також державну інституцію, де ви, як бюджетники, депутати міської ради, взагалі безкоштовно працюєте. Пані, там, то не державна, то комунальна. Це такі місцеве самоврядування. Вони взагалі за ідею там, знаєте? Ну, в основному. Ну, то я так жартую. Ми до депутатських зарплат ще підійдемо. Андріан Гутник. Та у них мізерні зарплати. В нас немає. В депутатів Верховної Ради є, ну, зарплати, я думаю, що можна за них прожити в Києві. От їм весь час обіцяють, тож був там один скандал з конвертами, тепер їм обіцяють їм підняти заробітну плату, щоб вони чемні, як ми вже говорили, чемно тиснули кнопки. Але якщо продовжується деталізувати, зараз там в тому списку вашому був один з лідерів, там, наприклад, Укрпошти, то не то, що лідер українських націоналістів Олег Тягнибок чи я, нічого ми не чіпилися тої пошти. Просто ще трошки деталізувати, якщо ситуацію, для того прикладу, якщо в рази збільшена заробітна плата українського керівника пошти, причому теж громадянина України, ніж американського керівника пошти, то ще таких пару маленьких деталів. В Америці керівник американської пошти має ще, крім того, 500 000 підлеглих і 260 тисяч одиниць транспорту. Наш керівник навіть не виставляє такої офіційної інформації, йому треба рахувати свою велику заробітну плату. А ще оборот американської пошти. А монополіт? 70 мільярдів доларів, а української пошти 0,28 мільярда доларів. Це якщо взяти відсотковому від загального обороту, то наш керівник Укрпошти від американського отримує в 380 разів більше. Може хтось пояснити, 380 разів більше, яке навантаження має керівник Укрпошти від американської пошти? Це тільки в психіатричному диспансері хтось може пояснити. Але наступне, чуда не відбулось. Поза минулому році він отримав у 2018 році при попередньому уряді близько 35 тисяч доларів в місяць. Так. Минулого року при попередньому уряді він отримав близько 60 тисяч доларів в місяць заробітної плати. І тільки зараз йому підвищили на 15% до 70 тисяч доларів в місяць. Перепрацювався він. 900 тисяч гривень ця зарплата звучить. Такі цифри. Ким будуть мріяти стати українським керівником? Не айтішниками, так, не підприємцями. Вони будуть мріяти стати керівником Укрпошти. Це є легальна. Мабуть, от реклама і повертаємося до нашого тебе ефіру. Дякуємо вам за активність. Є прямі запитання до наших гостей. Підходимо. Мар'ян Лозинський, вас запитується. Запитує Оксана Сенчишин. Читаю. Мої бабусі підняли пенсію на 4 гривні. Мені, вчителю молодших класів, на 28. Наскільки підняли вам зарплату, якщо ви бачите оптимізм? Ну, я мав на увазі оптимізм щодо майбутнього своєї держави, України. Що стосується мене зарплата 6700 гривень. Я отримаю місяць, і я не хочу зараз говорити про свою зарплату. В нас професор університету, доктор наук, в нього зарплата, місячна зарплата 12-15 тисяч гривень. На руки він отримує 12 тисяч гривень. Щоб стати, пройти ті щаблі наукової праці, це потрібно дуже багато часу, дуже багато праці інтелектуальної. Тому ясно, зрозуміло, що мене дуже обурює оця зараз ситуація, яка є в державі. І я особисто вважаю, що так не повинно бути. Яким чином позбутися, скажімо, то, аби мовити, оцей неправильного розподілу оплати праці? А система американська. Я б їх сьогодні піддав оподаткування 80%. Ми переходимо на великі екрани. Мар'ян Лозинський буде мати можливість продовжити свою думку в прямому ефірі на великих екранах. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за довіру.
Ще раз вітаємо. Це ток-шоу «Говорить Великий Львів». Найбільший розмовний майданчик Західної України. Сьогодні говоримо про нагальну політичну ситуацію у нашій країні. Про прем'єра поговорили, про плівки поговорили. Зараз говоримо про зарплати, в тому числі і топ-чиновниками. Щоб десь підсумувати цю всю історію, так ми розуміємо, що керівник, напевно, розуміємо, так, що керівник Укрпошти, яка програє конкуренцію навіть іншому представнику, комерційному представнику на цьому ринку, не може отримувати в районі кількох мільйонів гривень в місяць. Так, а що робити з зарплатами? Які мають бути середні зарплати міністрів українських? От, пане Шилаєв, як ви вважаєте, які цифри мають фігурувати для того, аби вони з одного боку і не були якимись такими дивними, що на них не проживеш в тому самому Києві, навіть квартири не знімеш, бо я не розумію, як Добілет живе на 17 тисяч гривень, хоча в нього там є інші попередні бізнеса, скажімо так, накопичення, напевно, є. Але тим не менше, і щоб не було іншої крайності, коли ми сидимо з круглими очима і не розуміємо, за що ці люди отримують гроші, які навіть не зрозуміло, як витрачати. Це про Нафтогаз, якщо компенсація. Якщо про Нафтогаз говорити, так? Звісно, що якщо говорити про міністрів і говорити про звичайних там людей, які мають 4700 мінімальна зарплата, а на руки вони 4700 не мають, оскільки там ще знімаються податки, ну, звісно, що міністр повинен все ж таки якось проживати, щось здіватися. І в Києві, якщо він ще не місцевий. Та всі мають, і звичайні люди і звичайна мають. Людина також. Тобто, але розумієте, коли є пропорція 4700 і 1900, то ми говоримо про Укрпошту, ну, таких пропорцій не повинно існувати. Якщо ми говоримо про... що в міністра є транспорт особистий, йому компенсовують, мабуть, телефонний зв'язок і так далі, тому подібне. А людина, яка живе на 4700, вона повинна і квартплату заплатити і добиратися на роботу. А говорити, я сам проживав, в принципі, в Києві. Один рік програма «Юліт з Європою», місцеве самоврядування з комунікації відповідав за це питання. Так я отримав, в принципі, непогано з допомогою Німеччини. Але коли знімаєш квартиру в Києві, всі ті речі, вже краще працювати у Львові. В принципі, якщо говорити про ті цифри, це близько там 1,5-2 тисяч умовних одиниць для міністра, я думаю, цілком би було достатньо, щоб знімати квартиру і проживати, і гідно представляти державу України. При повному державному соціальному пакеті. При повному державному соціальному пакеті. Це немає соціальних пакетів. Давайте подивимося, ще як наші народні депутати живуть, які зарплати в них, так. Маємо графіку, маємо її озвучити. Отже, що в нас є? Посадовий оклад звичайного нардепа становить 10 прожиткових мінімумів, тобто 21 тисячу і 20 гривень. Витрати, пов'язані з виконанням депутатських повноважень, це ще так само додають народним обранцям. Фонд на помічників і консультантів становить 52 тисячі 550 гривень. В 2019 році, в минулому році, депутатам компенсували по 5 тисяч гривень на телефонні розмови, 8 тисяч гривень на відрядження помічників у виборчі округи, 2 тисячі гривень на оренду приміщень в округах для прийому громадян, відшкодування канцелярію навіть 1278 гривень. А все є, всім забезпечують, лише залишається працювати і приймати ті закони, які для нас з вами будуть корисними. Оксана Юринець, ви були народним депутатом. Як ви оціните ті цифри, які ми зараз сказали? Це все одно, це певні середні, так, цифри, не можна на кожного депутата їх одягати. І знову ж таки, повертаючись, має депутат отримувати скільки? 2 тисячі умовних одиниць, 4 тисячі, 5, 6. Можливо, ми взагалі маємо піти від цих умовних одиниць, а говорити все в гривні. Ну, але це вже від приміни доданків так сума не змінюється. Ну, наша депутатська заробітна плата перших півтора року була 4700, при тому, що в Львівській політехніці, тоді, будучи на посаді вже доцента, маючи 15 років стажу, я мала 6,5. Гривень. Так, це було 4700, це була така заробітна плата. Ми від попередників, ті, які йшли з попереднє скликання достроково, вони прийняли таке рішення перед виборами, щоб популістично знизити заробітну плату і сказати, що от наступні будуть отримувати менше. Але ми намагалися зробити все, аби ця гігієнічна норма, яка має бути, наприклад, витрат певних, була менш-більш нормальною. Там було так 14. І максимально було 28 тисяч заробітна плата попередньому скликанні, тому 21 – це якась не та цифра, яка була. Ну, можливо, там ще просто дораховується, але в нас не було жодних там дорахувань за стаж, науковий ступінь, ще чогось не було. І я вам скажу, що навіть з виконання депутатської діяльності, якщо в тебе є 6 помічників, ти мажоритарник, то ти з тих ще доплачуєш помічникам за якісь певні роботи, тому що 8 тисяч на відрядження – це є на весь рік.
і на всіх помічників. Тобто це якщо 6 помічників і 8 тисяч на весь рік, то якщо порахувати, це там, ну, квиток навіть не на поїзд, туди і назад не вистачить. Але де це не про те. Насправді, я тут погоджуюсь з колегами, так, ніхто не говорить, що треба і попередніми скайп-включеннями, що чиновник має мати дуже низьку зарплату. Він має бути відповідальним, і це має бути платою за його відповідальність. Але ми маємо іншу ситуацію, що сьогодні ті ж, наприклад, топ-менеджери державних підприємств не показали жодного результату. Тобто вони би мали мати відсотки від прибутку, який отримує державний бюджет. На жаль, це не врахувалося. Друге важливе. Насправді, ми коли говоримо про міністрів, ми упустили ланку, наприклад, держсекретарів міністерств. І дуже часто замміністра може мати, наприклад, 40 тисяч, який працює там з 6 чи 7 ранку до 11 вечора, який проводить, наприклад, сьогодні закон, а його підлеглі 50 осіб, які є в директораті, приблизно, та, одного замміністрів, вони отримують 70, 120, 80, 60 кілька разів більше, ніж цей замміністра, який несе відповідальність. І він приходить на роботу, наприклад, о 10-й, і о 6-й його вже немає. Більше того, він може навіть і не бачити, відкрию там, він не бачити школи, не бачити вчителів, і не бачити взагалі за останні 5 років нічого, те, що стосується його роботи. Отут є небезпека, і сподіваюся, що після такого розголосу почнеться оця чистка в тих в конюшнях, і ми зрозуміємо, яким чином ці кошти витрачені. Чому це так важливо? Тому що осінню, минулому році, був скасована можливість збільшення заробітної плати для викладачів вишів, для вчителів шкіл. В цьому році, що знову ж таки було передбачено попереднім урядом, підвищення тих же заробітних плат обов'язкове з 1 січня, що знову ж таки не було виконано. Окрім того, ми бачимо, що ці кошти перелинули в абсолютно в іншому напрямку. Насправді, звичайно, що не може бути середня там заробітна плата депутата, він має мати можливість покривати витрати і здійснювати свої депутатські повноваження. А натомість ми бачимо зовсім іншу річ. Ми бачимо, що ще не встигнувши попрацювати і показавши якийсь певний результат, а насправді напрацювати дірку в 50 мільярдів, ми отримуємо великі надбавки за що? І тут стає питання, за що саме? Яка буде відповідь на все це? Насправді результатом буде або імплементований законопроект і показаний результат збільшення чогось, прибутку, доходів, якості, рівня освіти, життя. Другим показником може бути кількість зареєстрованих, впроваджених, проголосованих законопроєктів, які, знову ж таки, в майбутній перспективі дадуть цей приріст у валовий внутрішній продукт країни. Або ми побачимо, яким чином змінилося взагалі загальне життя в нашій державі. Коли ми цього всього не бачимо, а бачимо незрозумілий, непропорційний ріст навіть по відношенню до міністерства, думаю, що там між міністерствами почнеться конфлікт. А яким чином, чому в нього така, а в цього інша заробітна плата? Я думаю, що тут оця кістка кинута, і це ще буде дуже багато проблем. І я думаю, що це те, що колихнуло лише отам скандалами, плівками, про які ви сьогодні розпочали передачу. Я думаю, що далі ми отримуємо ще таке розмотування того клубка, і, на жаль, це дуже небезпечно взагалі для держави і підриву довіри до влади, яка би мала мати, ну, абсолютний шанс і можливість взагалі щось втілювати завдяки тому, що люди будуть довіряти тим речам, які будуть робити ці ж міністри. Але ж ми розуміємо, напевно, що заступник міністра без згоди свого безпосереднього керівника собі такі великі премії та зарплати не може виплатити. Держсекретар. Він... Там є інша система, держсекретар за це відповідає. Нова думаю, державна служба, так би мав. І тому цю державну службу, та, бо ця реформа якось так розпочалася, і сьогодні ми шукаємо відповідальних. Але я думаю, дуже важливо зробити цю ревізію, про яку ви кажете, і, можливо, приділити більше цьому уваги. Тому що, насправді, коли ділись кошти, які мали бути передбачені і були передбачені бюджетом для певних категорій, та, тобто певних галузей, там освіти, медицини, а з 1 квітня ми маємо систему дальшого наступного етапу реформи медичній галузі. Де це ділося і що буде далі з тим, отут є дуже багато запитань. Антін Бурковський, Остап Дроздов теж вже підсумував. Ну, я би так коротенько позначив основну проблему. Тобто вони отримують не державні кошти, вони отримують наші кошти, котрі ми, як платники податків, даємо на все державний так званий общак. І потім хтось так дуже делікатно і хитро парцелює ті кошти, що одним все, а другим нічого. І я думаю, що, в принципі, найбільш продуктивним підходом для якогось там вирівнювання тих зарплат було би, не знаю, проведення пропорцій між ВВП, так, і тою чи іншою зарплатою. Так, для, ну, можна далеко не ходити. Ми беремо Польську Республіку, нашу сусідку, ми розуміємо, да, який в них ВВП і скільки в них від того ВВП в відсотках отримує той чи інший, наприклад, міністр.
чи замміністра. Якщо в Україні це більше вдвоє, втроє чи в 10 разів, ну це нонсенс. З другого боку, ну не може найманий працівник державного підприємства, який і так є збитковим, пожирати, вижирати, точніше, таку кількість грошей. І отримувати премії, щоб отримувати премії за власну збитковість. І це величезна проблема. Я повторюся, тому що це надзвичайно сильно вплине на наше суспільство. Влада сама намагається прокопати величезну глибоку канаву чи яму між собою і суспільством. І ми розуміємо, що в разі чогось все може просто впасти в цю яму. Яму непорозуміння, недовіри і так далі. Тому що пам'ятаємо про велику Максиму. Жадібність породжує бідність. Друздов, коротка репліка і потім Лозинський. Ну, я вже свій діагноз сказав, це є легальний пограбунок. Легалізований. Якісь опитування в Фейсбуці зробили, яку зарплату. Це було б в їхньому стилі. А я би як зробив? От слушна думка від Антіна, я би трошки, може, по-інакшому перефразував. Я би прив'язав всі галузеві зарплатні міністри, їхні зарплати, до середньої там якоїсь в їхній галузі, плюс вводимо там, наприклад, множимо на 5. Ну, умовно кажучи, тому що, ну, дійсно, міністр – це є топ-людина галузі. Умовно кажучи, середня по освіті така-то, множ на 5, маєш зарплату міністра. Ну, не на 1005. Наприклад. Нехай економісти там на 5, на 4, на 7. Але, знаєте, все опирається, а це вже неможливо ніколи буде зробити. Тому що, в принципі, ця, як сказати, ця і країна вже, якщо брати ширше, вона вже є розбещена цим. Розумієте, до того, як, умовно кажучи, президент Зеленський зайшов в політику, так, от його гонорар, це мені розказували, хто його винаймав. Тож, його гонорар за те, що він там, знаєте, там на весіллі десь там чи на чомусь, було в середньому 30-35 тисяч доларів в руки. Це міг дозволити собі лише якийсь новаріш, лише якась контора, лише якесь, розумієте, така оця, отака... Перед виборами більше навіть ставити. Отакі бойкись, ну перед виборами вже більше. Да? Тобто, відповідно, тепер йому, скажи, чоловікові, який звик до того, що він піде посмішить, 35 тисяч доларів, це є, перепрошую, однокімнатна квартира за один вечір, йому тепер розказуй про якісь там мінімуми. Та звичайно, що в нього в голові, як казав наш прем'єр-міністр, не тільки пустота, не тільки вітер, там взагалі-то, в принципі, штиль. Тому що в нього, в його системі координат не вкладається. І ця розбещеність іде на всі успішних людей своїх галузів. Зауважте, чому ви згадували Дубілета? Ну, це зараз цей Монобанк, це ж його, плюс він був топ-менеджер Привату. Приват-24. Привата. Тобто він своїми заробітками, йому зараз і не цікаво взагалі міністерська посада 17 тисяч, він собі премії не нараховує. Тобто у нас, в принципі, вже розбещені загалом успішні люди, які знають, що вони будуть заробляти космічні гроші на рівному місці, через що? Немає ринку. Нема ринкових, нормальних, здорових, пропорційних оцих співвідносин між середньою галузевою зарплатою і в цій галузі зарплатою топ-менеджера. Цього в Україні не було ніколи. Якщо ви зараз це введете, повірте, ви не знайдете жодну людину, яка захоче колись стати міністром. Просто. Якщо ви заберете зараз це в них. Це замкнуте коло. Ми маємо завести, умовно кажучи, істеблішмент людей, які на зовсім якісних інших засадах захочуть мати справу з державною службою, або пише пропало. І, ну, тобто це звідти виходу я не бачу. Тепер вже все. Занадто далеко це зайшло. Друзі, те, що ми побачили зараз тарифну сітку посадових окладів державних службовців, це жах, катастрофа і знущання. Жах, бо професор вузу, пані Оксана представляє також, до речі, ми працюємо в бюджетній сфері. Професор університету, чи їхнього, чи нашого, має значення. Він йому нараховують з 1 січня, у нього посадовий оклад 7 тисяч. Складає на руки він 15 149 гривень. Це на руки. Це з надбавками. Це він посадовий з усіма вислугами. А так це 7 тисяч. Просто я ж на руки він отримує 12 тисяч. Молодий асистент, який вчора отримав диплом, скажімо, журналіста, він йде працювати на кафедру асистент, він отримує на руки 5 тисяч гривень. Так. Катастрофа. Звідкіля беруться ті зарплати? Це зрозуміло, очевидно, з бюджету країни. А в бюджеті що в нас?
бублик фінансовий. Тобто нам в нас в бюджеті все нормально. Катастрофічно. Дивлячись, кого який бюджет? Ну, так. В нас багата країна. Просто багато вона не краще. Просто неправильно ділять. Краще затрати. Знущання. Ви знаєте, от глядачка запитувала, чим в мене збільшилася зарплата, і наводила приклад, що її мамі збільшили якусь там декілька гривень пенсію. Моя мама відпрацювала все життя в колгоспі. Вона має сьогодні 86 років. В неї пенсія 2100, по-моєму, 45 гривень. Знущання тими людьми, які віддали себе цілком, своє здоров'я віддали, працюючи, так би мовити, в країні. І в мене немає, я можу сказати, в мене зарплата десь 1 січня буде, там, думаю, 8-9 тисяч гривень. Ну, я дякую, кажуть, я даю собі раду в житті. Але суть не в тому, що ні, колеги, як бути? От хтось поставив запитання. А дуже просто. Я б їх, от зараз цих працівників, скажімо, міністерств, ну, вони не повернуть гроші, зрозуміло. Я б їх піддав оподаткуванню американській системі, так в Америці. Я б зробив для них оподаткування 70-80%, щоб ті гроші повернулися назад в бюджет держави. От тоді таким чином можна було б. Ну і останнє. Знаєте, тут знову ж таки, ми представляємо бюджетну сферу. Є значна частина людей, які сьогодні працюють в бізнесі. І вони мають успішний бізнес, в них також високі зарплати. Тому держава, міністри, яких, про яких зараз йшла розмова, я вважаю, що не повинні, як на мене, ну, принаймні, або ті люди покаятися, бо так далі тривати не повинно. Бо це буде справедливість держави.